Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Центральна виборча комісія затвердила новий склад окружної виборчої комісії номер 163. До неї увійшли 29 осіб. Головою комісії призначили Василя Михальського. Про це йдеться на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко підтвердив цю інформацію, але коментувати її відмовився. Перше засідання ОВК має відбутися сьогодні о 19-й годині. Про це повідомив заступник голови комісії Володимир Бойко. Члени комісії утворять нові склади дільничих виборчих комісій. 12 березня ЦВК достроково припинила повноваження окружної виборчої комісії номер 163 у Тернополі. За словами прес-секретаря ЦВК Костянтина Хівренка, ОВК порушила вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничних виборчих комісіях. До попереднього складу виборчої комісії округу номер 163, яку ЦВК сформувала 18 лютого, входило 35 представників політичних партій. В окрузі було сформовано 85 дільничих виборчих комісій, які охоплюють 172 тисячі 124 виборці, повідомила представник громадянської мережі «Опора» в Тернопільській області Ольга Галушка. Більше про це дивіться о 19-й годині. Близько 40 студентів та школярів зібралися на театральному майдані Тернополя, щоб підтримати міжнародний страйк за збереження клімату. Вони тримали у руках плакати «Збережімо планету», «У нас немає часу», «Екоосвіта у пріоритеті». Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Юлія Беліченко – студентка Тернопільського економічного університету. Поліна Крайник навчається у тернопільській школі номер 4. Вони прийшли підтримати кліматичний страйк, який зініціювала шведська школярка Грета Тунберг. Поліна, у нас немає часу зараз просто стояти, спостерігати, нам потрібно діяти, тому що ми єдина нація, точніше генерація, яка ще може запобігти змінам в кліматі і може спасти нашу планету. Зараз ми не самі, тому що до нас приєднуються і інші люди з інших країн, міст світу, які також зараз вийшли на площі своїх міст підтримати цю акцію. Навіть зараз я зауважую певні зміни в кліматі, в погоді. Я розумію, що це коли-небудь може призвести до загибелі всього людства. Я сподіваюся, що принаймні зараз, і чим більше, тим краще, нас почнуть чути. Ірина Білогорка навчається в Американському університеті. Дівчина – майбутній еколог. Тема клімату, взагалі, я вважаю, повинна бути на першочергових шпальтах будь-яких газет та телебачення, але насправді ми чуємо про це, коли щось дуже вже критичне стається. Але от я би сказала, що саме зміна клімату може призвести до Третьої світової війни, тому що, як я говорила, є от такі ресурси, як їда, їжа, вода, повітря, і якщо от чогось не буде в якоїсь країни, країни просто можуть за це воювати. Організаторка страйку у Тернополі, студентка Тернопільського економічного університету Анастасія Зозуляк, прийшла з портретом Грети Тунберг. І цей рух відбувається перший раз в Україні сьогодні. Саме дівчинка закликала усіх зібратися сьогодні і підтримати її для того, щоб змінити саме екологічну політику. І захід, він спрямований на проінформування суспільства, як і тернополян, так ми і закликаємо людей до того, щоб вони ставали більш екофрендлі, тобто, щоб вони використовували більше екологічних продуктів, також, щоб вони намагалися змінити щось в своєму повсякденному житті. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Рух Fridays for Future розпочався з персонального страйку шведської школярки Грети Тунберг. У серпні 2018 року вона розпочала перший шкільний страйк заради клімату під будівлею парламенту Швеції. Вимагала затвердити перелік кліматичних дій і втримати глобальне потепління на рівні не більше 1,5 градуса Цельсія. У листопаді 2018 року дівчина виступила на TED Stockholm. У грудні звернулася до конференції ООН з питань зміни клімату. У січні 2019 року її запросили на Всесвітній економічний форум у Давосі.
Журнал «Time» назвав Грету однією з 25 найвпливовіших підлітків світу за версією 2018 року. У березні 2019-го шведські та норвезькі політики номінували її на Нобелівську премію миру. Завдяки соціальним мережам ініціатива Грети Тунберг поширилася, і страйки кліматичних активістів стали регулярно проводити в країнах Євросоюзу, Австралії, Північної Америки тощо. Координатори з Fridays for Future.org розраховують, що близько 100 тисяч осіб підтримують страйк 15 березня, повідомила Анастасія Зозуляк. Сьогодні презентували книжку «Герой», у якій дослідили тернопільське коріння учасника Євромайдану, героя Небесної Сотні Юрія Вербицького. Автори біографічної книжки про майданівця – вчитель з Київщини Любов Прядко і лікар заліщиків Петро Буренюк. Видання представили в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Коріння вченого сейсмолога, кандидата наук, героя Небесної Сотні Юрія Вербицького з Тернопільщини. Книжку про майданівця вирішила написати вчитель Любов Прядко із села Гнідини на Київщині. Там в січні 2014-го знайшли тіло Юрія. Пам'ять про героя і його родину Любов Прядко вирішила зберегти на сторінках видання. Впродовж 5 років збирала інформацію в архівах, спілкувалася з людьми. Книжка називається «Герой». Вона присвячена в першу чергу Юрію Тарасовичу Вербицькому і присвячена цій унікальній родині. Бо родина дійсно унікальна. З діда-прадіда – це українська інтелігенція, це науковці, це учителі, це лікарі, це люди, які є елітою української нації. Це книга про родину, про сім'ю, і ця книга – це відповідь на питання диванних патріотів, чого вони пішли на Майдан. У книжці йдеться про предків Героя Небесної Сотні Юрія Вербицького, які походять із Заліщицького району. Села Блищенка, розповідає співавтор, лікар заліщиків Петро Буренюк. Дідусь Юрка був окружним референтом ОУН УПА на 4 райони – на Заліщицький, Чортківський, Борщівський і Гусятинський район, тоді він ще Копеченецький називався. І він разом з Шухевичем був в печері Вертеба. Це не проста така особистість була. Потім його вбили в Сусулівці на мості. І ми коли почали це все розкопувати, там вийшла така велична родина, яку треба пам'ятати. Любов Прядко розповідає про родинні зв'язки майданівця Юрія Вербицького із автором музики гімну України Михайлом Вербицьким. Після цього музикант Ірина Дзьобар виконує фрагмент із симфонії номер 6 Михайла Вербицького. Після презентації ми поспілкувалися із слухачами. Попросила дві книжки, щоб вони залишилися в фонді нашої бібліотеки, бо думаю, що чим частіше будуть про це говорити, наші люди будуть усвідомлювати, яке це велике має значення родина і все, що ця родина робить для України. Вражена, задоволена. Довідався про те, що батько Юрія Вербицького закінчив Заліщицьку школу Маковей, яку закінчила моя дружина. Це, як би мовити, факт, про який ні я, ні вона до цього не підозрювала. Це надзвичайна історія роду. Не тільки він перший, який був закатований і загинув за незалежність нашої країни, а що фактично вся його родина постраждала від цього, що вся його родина боролася, добивалася того, щоб Україна була незалежною і вільною державою. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Юрій Вербицький – сейсмолог, вивчав причини і прогнозування землетрусів, кандидат наук. Син українського геофізика Тараса Вербицького – учасник Євромайдану. 21 січня 2014 року його викрили невідомі із київської лікарні. 22 січня 2014-го тіло Юрія Вербицького зі слідами тортур знайшли у лісі біля села Гнідне Київської області. Посмертно нагороджений званням Героя України. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А більше також я розповім вам о 19-й годині. Залишайтеся з нами.